Опача! А що це у нас тут лежить, а? От це дрон! Короче, тігри. От це да. Так, ну що, давайте вкратце. Ліс, нікого не трогаю, все хорошо. Пішов по земляніку, гриби пособирати, думаю. І тут в ітогі щось летить. Я дивлюся в небо, а там оця штука падає. Я в кущі, воно упало, горить. Злякався, бо думаю, оце да, оце пішов насобирав грибів, і це назабирав земляніки. Ну і що? Оказується, підходжу сюди, а тут а от що воно лежить, подивіться. Так, це у неї її головка. Головка, тут глаза, вон, дивіться, така. Раз глаз, два глаз, а тут вона якась дирка, коротше. Мозги в неї тут, дивіться, мозги, там все нормально. Проводок, куча меді, блін, де металомщики? Слава Богу, що і металомщики знайшли, вони б вже її розібрали. Бо це вони ж, я вам одразу говорю, вже буде порізали, їм все одно навіть мініори не треба, їм якби тільки метал був. Так, тут пустота, дивіться, походу, оце тут, якщо не ошибаюсь, тут дуже должна бути якась, коротше, якийсь заряд, ну щось тут нічого, нема, пусто. Так, тут якісь труби. Це, так розумію, двигателя. Тут мозги в неї, дивіться. Відкрити треба. От так. Ми відкриваємо, бачите, мозги. Там ще й номери є. Це за... Так. І це ж, коротше, це все цим малим дроном її збили, щоб ви розуміли. Це трохи тігр. От дивіться, бачите, як він попав? Прямо і прямо в бочину з усієї сили. Так, дивіться, тут якісь провода на неї йдуть. Це, коротше, серйозні розробки якісь. І год, мабуть, вже ці ракети 30, мабуть. Це Х-55, походу. Так. Крилля поплавилися, тут пробило дирку. Ох і мелкий, ох і діла і вещи. Так, і передвигаємося далі. Тут розірвало, там пустота, я дивлюся, нічого нема. Тут трубки якісь йдуть, наверное, на антифризі. Кстати, щоб зиму ще не розморозити її. Матаряка відпала, от лежить. Пропелер заклинив, тут дирка в нього прогоріла. Ну, мотор нормальний, оце такого на дрона поставить мотор. О, оце він летів, я розумію. Так, що у нас тут далі? Тут у нас що-то теж підгоріло, дивіться. Задня частина розорвана. Крилля теж підгоріли. От щоб ви розуміли.